Це закарпатська установа виконання покарань номер 9. Тут знаходяться дві виборчі дільниці спеціального типу для голосування ув'язнених та засуджених. На цій дільниці голосують ув'язнені. Тут зареєстровано 310 виборців, каже голова дільничної виборчої комісії Богдана Паладі. Станом на 9 годину 45 хвилин проголосували 130 людей. Комісії, на якому розподілили обов'язки між членами комісії, роздали бюлетені, відкрили сейф. Ну, все зробили як по закону, і навіть без 10:08 ми вже були готові приймати виборців. О 8 вже до нас поступили перші. Виборці на питання, чому вирішили голосувати, відповідають. Тому що я громадянин України. Було б сталю чудо. На дільниці для голосування засуджених до 9 години 30 хвилин проголосували всі виборці. А це 21 людина, каже начальник закарпатської установи виконання покарань номер 9 Василь Анталовський. Обі дільниці розпочали свою роботу о 8 годині. В повному складі комісія. Комісійно розпечатали сейф із бюлетнями, отримали бюлетні в цілому стані. Значить, зауважень жодних не було. За процесом голосування спостерігала представниця Уповноваженого Верховної України з прав людини в Закарпатській області Діана Швардак. Під час моніторингу були зафіксовані порушення виборчого права ув'язнених, а саме дільниці не забезпечені належним чином стаціонарними скриньками та скриньками для голосування з місцем перебування. Замість двох стаціонарних скриньок – одна, і за місцем перебування – теж одна скринька для голосування. ДВК, на уточнюючи моє запитання, пояснили, що вони звертались в ОВК щодо недостатньої кількості скриньок. Але ОВК відповіли, що по одній стаціональній та по одній для голосування за місцем перебування буде достатньо. Під час моніторингового візиту виборчого права ув'язнених, наявність заяв, скарг виборців, спостерігачів на порушення виборчого права не було.